Незалежність – це те, що ми вільні, ми незалежні. День Незалежності – головне свято в Україні, яка відважно бореться за свою свободу тут і зараз. На театральному майдані у Тернополі відбулися урочистості. Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників та разом з духовенством помолилися за мир та нашу перемогу над ворогом. Крім того, державними нагородами відзначили тих, хто кожного дня робить надможливе для нашої спільної мети. Артем Комісарчук – військовослужбовець. Ще з 2014 року він став на захист української держави. Згадує День Незалежності, який стався з ним 10 років тому, не забуде ніколи. 2014 року, День Незалежності, я святкував під Іловайськом. В той же самий день потрапив в полон. Пробув в полоні рік 15 днів, обміняли за допомогою спецоперації Служби безпеки. В час повномасштабної війни Артем без вагань знову пішов на фронт. Зараз він проходить лікування, адже 2 роки тому отримав важке поранення. Коли відвозив дружину і дитину додому, в село, в мене донька тримала прапорець України, і дружина співала гімн, щоб дитина заспокоїлася, не панікувала. І знаєте, я в той момент зрозумів, що це моя держава, це те, заради чого я живу, борюся, і те, що я відстоюю. 33-й День Незалежності свою подяку також отримала і 9-річна Злата. Дівчинка активно допомагає Збройним силам України. Вона пише картини та виготовляє патріотичні підвіски з епоксидної смоли. Спочатку заливається перший шар. Щоб продивитися, то його буде тут видно. Перший шар заливається, він десь застигає 8-10 годин. Потім накладається наклейка. Як ви бачите, тут такий малюночок, всі думають, що це як фарбами намалювали, це наклейка. Накладається наклейка і другий шар. Це все по часу займає десь 1-2 дня. За 2 роки Златі вдалося зібрати та передати захисникам близько 6 000 доларів. І це її вагомий вклад у велику перемогу.